мені 7 партій не пропонували, 4 партії мені пропонували, да, і враховуючи, які зараз обертаються кошти тут на українських перегонах президентських, тому що тут вже не лише гроші, мільярди Коломойського, але й трильйони Путіна. Тому, враховуючи те, скільки мені, наприклад, там навіть сам пан Коломойський дзвонив за останні місяці. Да? Скільки разів дзвонили? Ну, 3 дзвонили від нього. Він сам дзвонив, від нього дзвонили, да, пробили пропозицію розвернутися на 180 градусів, да, я кажу, що тільки на 360 можливо. І для Коломойського, і для Путіна якраз сьогодні вигідні. Тут така ситуативна, в них сьогодні ситуативний союз, тому що, як відомо, чим більше дрібних партій, які набирають маленькі відсотки і не проходять цей бар'єр, тим більше партії-лідер набирає додаткових голосів. Забирають голоси такі. І саме партія-лідер, тому що якщо, не дай Боже, там «Слуга народу» набирає, як партія, яку взагалі не існує навіть, ще ми не знаємо нікого з цієї партії, крім її там керівника, який, на жаль, ну, не знаю, на жаль чи не на жаль, але зараз, виявляється, втратив взагалі свою можливість очолювати партію в зв'язку з переходом на державну роботу. Да, там сьогодні був такий момент обговорення цієї юридичної цієї колізії. Так от, якщо вони, не дай Боже, набирають 40%, а ще там 15 чи 20% набирають маленькі дрібні партії, які не долають бар'єр, то вони, крім тих там 90 голосів і 90 мандатів, які вони отримують і так, вони можуть набрати ще близько 30-40 мандатів за рахунок тих маленьких партій, які не долають бар'єр. Тому тут абсолютно чіткий розрахунок, да, і оскільки там пана Коломойського завдяки його оборудкам з Приватбанком сьогодні на руках величезні кошти готівкою, да, якщо тільки через Зеленського він проводив там мільярд гривень, да, через офшор Зеленського, да, то можна уявити, скільки сьогодні тут у нас готівкових коштів обертаються, які роблять пропозиції. А чи можете ви зараз назвати ті 4 партії, які вам безпосередньо дзвонили, пропонували? Ну, те, що дзвонив вам Коломойський, це вже зрозуміло. Одну відкидаємо. 3 партії. Ну, крім Петра Олексійовича, ще 2 партії, які теж, на жаль, не мають, ну, вони європейської орієнтації, так скажемо, але вони не мають реальної. Тобто вони існуючі чи лише будуть створюватись? Ну, одна партія існуюча, одна партія якраз зараз там проходить, наскільки я знаю, реєстрацію ці дні, да, але я просто не вірю в їхню перспективу, да, що вони можуть подолати бар'єр.